З 11 вересня українці почнуть отримувати підвищені пенсії. Адже з цього дня вступає у дію відповідний закон. Бердичівські пенсіонери чекали на надбавку не менше решти громадян країни. Та отримавши смс-повідомлення про розмір пенсії цього місяця, шоковані. Пані Ніна проробила 12 років на швейній фабриці. Після важкої хвороби отримала інвалідність першої групи. Про свою надбавку дізнаватись ходила до пенсійного фонду. Я ось пішла в пенсійний фонд, і мені сказали, що я як інвалід першої групи, мені додали 75 гривень. У мене вийде пенсія 1500 гривень. Я просто не можу поняти, от як Гройсман додав, що інвалідові, як прожити інвалідові на 1500 гривень, заплатити за квартиру, комунальні платежі, купити таблетки, і, ну, полічитися, і що це за добавка. А ця жінка поклала своє здоров'я, працюючи із 17 років на важких процесах на колишньому шкірзаводі. Отримавши надбавку, не повірила своїм очам. 1700 рублів заробила пенсії за 23 роки стажу. Тобто вам підняли на скільки от зараз? Виходили? На 200 рублів. На 200 гривень, да. Ви підняли? Так? 206 рублів, да, 96 копійок. Ну, хай перейде на мої гроші, на мою зарплату і на моє здоров'я. Що я поклала здоров'я, всю життя зробила. Більш нічого. Не легше і військовим пенсіонерам. Віктор Анчіхров – один із таких. Чоловік пройшов Афганістан, рік тому поховав дружину, дітей немає. Тож допомоги чекати немає звідки. Живе на саму лише пенсію, а це близько 3000 гривень. Підвищення ще не відчув. Як її не вистачало, так її зараз не буде вистачати. Там ж на базарі як? Все дорого. Вон в лікарню навіть йдеш. Все таблетки за счет тебя, хотя кричат везде, что это у нас бесплатная медицина. Они себе там вверху прибавляют слишком много, а нам кидают крохи. Всем, хоть военным и не военным, там гражданским, они всем кидают по чуть-чуть. Вот соседки мои 70 рублей кинули. А что сейчас на 70 рублей? Близько 67 тисяч пенсіонерів знаходяться під опікою Бердичівського об'єднаного управління пенсійного фонду. Це мешканці Бердичівщини, Чуднівщини, Люберщини і Романівщини. Усім їм, кажуть, тут уже перерахували пенсії. Перерахунки в основній масі майже 99-98% проведені, і люди в новому розмірі пенсії будуть отримувати, починаючи з сьогоднішнього дня, тобто ті, у яких дата виплати 11 число. І далі всі інші, яких дата виплати була від 4 до 6, вони також отримують доплату до перерахованих осучаснених розмірів пенсії до 25 числа жовтня місяця. З її слів, розміри пенсії у середньому збільшаться на 409-450 гривень. Хоча є пенсії, де розмір змінився лише до 140 гривень. Все залежить від стажу, по-перше, від стажу роботи, і, по-друге, від розміру заробітної плати, яку пенсіонер, працюючи на підприємстві, установчі в організації, він її отримував. Ці всі заробітні плати при перезначенні пенсії були враховані свого часу, і вже коли проводиться перерахунок пенсії в зв'язку з осучасненням, це має дуже велике значення, і тому розмір пенсії значно збільшується. На думку бердичівських пенсіонерів, пенсію потрібно піднімати в рази. Інакше із постійним зростанням цін підвищення не будуть відчутними. Мені кажуть, щоб заплатити за квартиру, за це все, газ підняли, все попіднімали. Навіть 3000 буде мало для людини, щоб купити і вдягнутися, і заплатити. Не менше 4000 пенсії в людини нормальної повинна бути, щоб жити по-людськи, як люди живуть. А не гнити, як ми гниємо. Гниємо всі, всі мовчимо. Один другому скажемо, пожаліємося, більш нічого. 5 тисяч, не менше. Чому? Тому що треба платити і за квартиру, комунальні всі ці. Потім чоловік вже старіє, йому треба і в лікарню, і туди-сюди. Таблетки ці покупати. Опять же, денег не вистачає. У пенсійному фонді зазначають, хоч перерахунки проводять і автоматично, але готові давати роз'яснення громадянам про нові розміри пенсій. У залі обслуговування піднімуть вашу пенсійну справу і перевірять дані. Тут працюють без обідньої перерви.